Випробування одеською ожеледицею пройшли далеко не всі жителі нашого міста. Так, 8 лютого майже сотня людей потрапила до травмпунктів через слизькі та небезпечні тротуари. В мерії заявили, що напередодні негоди вони посипали тротуари піщано-сольовою сумішю. Про якість роботи комунальників каже кількість травмованих одеситів. За добу зимової каски в травмпункти надійшло в рази більше звернень, ніж напередодні. За вчерашний день к нам обратилось 48 пациентов, которые обратились самостоятельно, либо были доставлены скорой помощью. 18 из них было госпитализировано с средней степенью тяжести повреждений. Они сейчас находятся в стационарах для дальнейшего обследования и, соответственно, оперативного лечения. І поки на вулиці гарна погода, ми все ж нагадаємо правила поведінки в умовах ожеледі, яка може повторитися за кілька днів. Щоб зменшити ймовірність падіння, не поспішайте та дивіться уважно під ноги. В деяких небезпечних місцях пересувайтесь як лишник. Також рекомендовано підбирати спеціальне взуття. З підошвою на мікропористій основі або ж за її відсутності наклейте на підошву лейкопластир чи ізоляційну стріжку. Не ховайте руки до карманів та намагайтеся не носити важкі сумки, адже це збільшує ваші шанси на небезпечне приземлення. В первую очередь это зависит от человека, от его наблюдательности, скажем так, чтобы он смотрел, куда идет, избегать скользких участков на дороге, особенно при переходе улицы, там, где движутся автомобили. Обувь должна быть удобная, комфортная, высокая, которая будет удерживать конечность в одном положении, которая будет с нескользкой подошвой, чтобы устойчивее стоять. Грамотно впасти – теж наука. Падаючи, притискайте руки до тіла та не виставляйте вперед. Намагайтеся максимально згрупуватися ближче до пози ембріона та впасти на бік. Якщо ви розумієте, що падіння повністю на спину не уникнути, розкиньте руки в сторони. Щоб загасити удар, підборіддя максимально притисніть до грудей. Згадайте, так часто падають діти, коли тільки вчаться ходити.